сказати, тому що наразі триває ліквідація пожежі. А про пожежу нам повідомили о 4:30. Спрацювала пожежна сигналізація. Представники Явора прибули на місце події, але ніяких видимих ознак не було. Він підійшов до підтримки. І ознак ніяких не було, але він почув якийсь тріск у цей момент. Ми хотіли подавати наші служби, коли рятувальники прибули. Вогонь підтримувався і пішов по конструкціям дерев'яним. Цієї будівлі дуже велике пожежне навантаження, тобто дуже багато конструкцій дерев'яних, оздоблення дерев'яне. І пішло повністю по перекриттю дерев'яному, дуже швидко розповсюдилася пожежа. У ліквідації пожежі беруть участь 14 одиниць техніки та майже 50 чоловік особового складу. Інспекторська група вже на місці. По ліквідації вони приступлять до роботи, аби визначити, яка причина пожежі. Так, під час пожежі рухнув дах в центральній частині. На щастя, нікого не травмувало, ліквідаторів не травмувало, травмованих загиблих немає. Тобто всі роботи виконуються з дотриманням правил безпеки. Ідемо так. Зараз триває ліквідація пожежі лівого крила, тому що саме туди потрібно вогня. Але там дуже пошкоджена покрівля також. І працюють на цій стороні, тому що підривають, скажімо так, металеве покриття верхнє, щоб добратися до дерев'яних конструкцій. Де почалася пожежа? Почалася пожежа в прибудові, там, де знаходиться ресторан. Прибудова, я точно не можу сказати, тому що їх там кілька прибудовали. Саме в якій частині воно розпочалося, це вже встановлять наші інструктори. Де був осередок пожежі, але вже відомо про те, що воно деякий час горіло, тому і спрацювала сигналізація. Тобто закриті були всі приміщення, і вогонь просто він там набирав потужності. І потім він вирвався, якийсь момент він вирвався і пішов по приміщенням і конструкціям дерев'яним. Тобто так швидко рушилися. У закладі нікого не було, не охоронця? Ні, в закладі нікого не було, абсолютно так. Ні охоронця, нікого не було. Якщо ніхто не травмувався, не загинув, але пожежу і не сповістили. Можемо сказати зараз площу займання? Спочатку нам повідомляли 150 квадратних метрів. Наразі не можу сказати, яка площа, тому що це вже скажуть тоді, коли вже буде ліквідація і вже знати, що відбувається. Зрозуміло, дякую. Так, будь ласка.